Високоповерхівка замість дитячого садка. Колись тут на академіка Глушка 17А виховувались діти з ДЦП, а незабаром може з'явитися 4 секції житлового комплексу від 16 до 24 поверхів. Місцеві мешканці і судилися із забудовниками, і зверталися до компетентних органів, але і віз, і нині там. На будмайданчик постійно заїжджають вантажівки, знищивши дорогу між дворового проїзду та пошкодживши навколишні зелені насадження. Підготовка до будівництва продовжується повним ходом. І це при тому, що в мікрорайоні і зараз відверто бракує соціальної інфраструктури. І дві школи, і дитячий садочок переповнені. В нашем микрорайоне, как и во всем городе, не хватает объектов социального значения. Это дошкольных учреждений, школ. Школы перешли на обучение в 2-3 смены. Чуть далее у нас один детский сад, 260-й, который также переполнен, и местные жители не могут туда оформить своих детей. Кому? Для чего? Кому это социально нужно? Я не понимаю, потому что в Одессе сейчас нехватки новостроев, по-моему, нет. Есть нехватка социального жилья, но такой вот проект, который врезается в нашу уже немолодую инфраструктуру, он приносит нам одни неудобства на грани с катастрофой. Місцеві мешканці кажуть, що будівництво є абсолютно незаконним. Приватне підприємство «Мода», яке орендувало землю на 49 років, заключило договір на обслуговування нежитлової адмінбудівлі, а не величезного ЖК на 800 квартир. Це встановили в тому числі прокуратурською перевіркою. Також є порушення зонінгу та генерального плану. Люди розповідають, що у мерії на словах їх підтримали, проте робити якісь реальні кроки не поспішають. Людям пообещали практически на всех уровнях, во всех кабинетах поддержку и помощь в борьбе с этой стройкой. Что вот будут помогать, чтобы этого не произошло. Сейчас по факту стройка продолжается, не сбавляя обороты. Сейчас для города очень важно понять, что именно на этом примере, если мы не поддержим людей и эту стройку не остановим, тогда это будет сигнал для застройщиков, что в Одессе можно творить вот такие противозаконные действия.